Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі капуцин капік – старішина серед приматів, а також шайтанова ягода. Про це та інше дивіться просто зараз. Шановні миколаївці і гості нашого міста, ласкаво просимо вас у телемандрівку стежками Мауглі Багіри. Ну що, готові? Тоді ходімо. Місцева екзотика вже чекає на нас. У Миколаївському зоопарку поповнення. Пара сіамангів знову стала батьками. У Таоса і Тиркіни це вже не перший малюк. Буквально кілька днів назад у нашої пари родився очередной дитёныш. Це вже четвертий дитёныш у них по счету. То есть это, в общем-то, для нас уже, так сказать, процесс привычный. Надеемся, что с детенышем будет все хорошо, самка его исправно кормит. Ці красунчики – з родини гібонових, корінні мешканці тропічних лісів острова Суматра. Їх характерні особливості – неабиякий розум, яскрава зовнішність, а ще уміння співати. Це дуже громкий, дуже такий чистий такий звук. Некоторые называют его просто криком, некоторые называют пением. У них имеется мешок-резонатор, который раздувается во время этого пения. И у самца, и у самки это могут видеть наши посетители. Пожалуй, одни из самых вообще громких звуков, наверное, вообще в живой природе. Сіаманги – вид доволі рідкісний, тож вважаються окрасою місцевої колекції приматів та є учасниками європейської програми зі збереження і розведення. У рамках цього проєкту пара тварин була передана нашому зоопарку безкоштовно. У Миколаєві звірі прижилися і дають нащадків. Для України це унікальна ситуація, бо поки що сіаманги розмножуються тільки тут. Приходіть к нашим сіамангам. Посмотрите, полюбуйтесь, послушайте их замечательное пение. У колекції Миколаївського зоопарку чимало тварин-довгожителів. Це і рекордсмен зоопарків України, 70-річний алігатор Вася, і 30-річний поні-гном, і лама-араб, якому нещодавно виповнилося 20. А сьогодні на нас чекають у відділі приматів. Тут також є свої старожили. Один із найстаріших членів цієї непосидючої команди – вожак племені капуцинів. Этот самец, його зовут Капік, в настоящий момент йому вже 35 років. Он был получен нами в свое время из ростовского зоопарка, точнее в 84 году, совсем молодым юным капуцином. Пару мы получили, и вот с тех пор он уже, так сказать, создал свою группу, и на сегодняшний день в этой группе от него было получено 25 детенышей. У родині капуцинів зараз 8 особин. Більшість представників цієї сімеєчки – це діти, онуки і правнуки Капіка. Інші його нащадки роз'їхались по різних зоопарках України і за кордону. Видно, що він вже старенький, він вже почав лисіти, сидіти. Але, тим не менше, він себе прекрасно чувствує, у нього дуже активне поведення, дуже хороший апетит, він прекрасно уживається зі всіми своїми сородичами, зберігає ще позиції вожака групи, хоча вже його підросший син, довольно тоже уже взрослый, в общем-то, самец, но пока что они власть особо не делят. Капуцинів називають широконосими мавпами нового світу. У природі вони населяють тропічні ліси американського континенту. За усталеним порядком, якою б великою не була зграя капуцинів, вона завжди підкоряється вожаку. Капіка в його родині шанують недарма.
В общем-то, он в какой-то мере, можно сказать, добрый, конечно, хитрый. Точнее, не то чтобы хитрый, он такой умный. Ну, хотя хитрость всегда являлась признаком ума. Он прекрасно понимает, как себя нужно вести в той или иной ситуации, как относиться к тому или иному человеку. Сегодня может так, завтра так, смотря с чем он к нему пришел. При своїй іграшковій зовнішності ці плюшеві ведмедики є досить небезпечними. За спостереженнями, зграя капуцинів агресивніша за багатьох крупніших родичів. Наша група, і капік в тому числі, доволі мирна. Не проявляє ніколи таких от якоїсь там злоби, такої агресивної, або там якоїсь подлості, а іменно от такие вот хитростные всякие выходки, которые, в общем-то, приспосабливают его поведение вот к данной ситуации. Все направлено на то, чтобы что-то добыть, заполучить. Капік, як і всі його родичі, любить поласувати, хоча смак у нього своєрідний. Какие-нибудь вот насекомые, какие-нибудь мучные черви, там живой корм различный, ну это он должен присутствовать в их рационе, поскольку их рацион должен состоять как минимум наполовину из кормов животного происхождения. Вот. Ну и кроме того, конечно же, какие-нибудь ну, такие необычные продукты, корма. Вот очень забавно они разбивают грецкие орехи. Взагалі-то тварин у зоопарку годувати не можна. Але нам для сюжету дозволили пригостити цих симпатичних малят. Спостерігаємо далі. Бо цей процес заслуговує і на вашу увагу. Вся група, кожен бере по ореху і починає їх розбивати. Ну, оскільки обезьяни, в общем-то, небольші, сил так, не так много, розкусити вони їх не можуть, як, наприклад, це можуть зробити шимпанзе. Тому вони їх б'ють упорно об стіну, об пол, об пайоли, ще об якомусь железо, щоб розколоти. Капік не тільки хитрун і ласунчик, а ще й доволі вразлива натура. Не любить грубого обращення, звісно ж, не любить невнимання к нему, не любить, коли дразнять в смислі кормами. От якщо хтось показує щось, але не дає. Нікого вам не нагадує. Схоже, стосунки приматів аж занадто подібні до людських. І тут існує своя ієрархія, певні закони і яскраві особистості. Безумовно, Капік – одна з таких. Приходите к нам в зоопарк, посмотрите на старейшого жителя нашого відділу. Ще раз повторюсь, може бути, він вже не такий приглядний, але, як говориться, возраст треба уважати. Я думаю, він, якщо не своїм видом, то, по крайній мере, своїм поведінням визове у посетителей масу положительних емоцій. Знайомство з іншими старожилами Миколаївського зоопарку продовжимо у наступних випусках програми. У нашому зоологічному парку можна побачити не тільки екзотичних тварин, але й незвичні для нашого краю рослини, а також дізнатися більше про добре знайомі. Сьогодні нашу увагу привернув кизил. Кизил у нас росте ось тут біля прудів, можна його побачити також на центральній алеї, такі красиві розкидисті такі кущ. Зараз він вкритий червоними яскравими ягодами. Ягоди ще трохи часу прийде і будуть дуже-дуже смачні і корисні, оскільки вони містять собі безліч вітаміну С. Кизил справжній або звичайний – одна з найцінніших плодових рослин у родині кизилових. У нас в Україні зветься дерен, дрінкове дерево, роговик, когутики тощо. А от кримські татари його називають шайтановою ягодою і мають про неї чимало легенд. Колись дуже-дуже давно, коли Аллах створив небо, землю, людей, птахів, рослин, Аллах вирішив пороздавати всі рослини і розділити їх між всіма істотами, які є на землі. Хтось взяв собі черешню, хтось взяв абрикосу, хтось рушу, а шайтан, чорт, вирішив взяти собі кизил. Кизил цвіте дуже-дуже рано,
рано цвіте, рано будуть ягоди. Шитен поїде на базар, вигідно продасть свій врожай, багато буде в його грошей. Вже зібрали люди врожай черешні, абрикоси і груші, а кизил зелений, несмачний, кислий. Шайтан не став його збирати, пішов собі, а через пару місяців люди зібрали багатющий врожай смачної, корисної ягоди. І шайтан розлютився, що люди зібрали такий врожай, і наслав сильні морози на сади, на парки. З тих часів існує і кизилова прикмета. Якщо багатий урожай кизилу, якщо дуже багато його зібрали, якщо всі задоволені, то чекає дуже страшних таких серйозних морозів. Дерен теплолюбний і тіньовитривалий. Зацвітає і справді дуже рано, ще у березні-квітні, до розпускання листя. А от його плоди достигають аж восени. Скоро можна вже буде збирати урожай кизила. І тут ми будемо збирати, і на базарах з'являться ці смачні і корисні ягоди. Вони незамінні, як ягода для компота. З неї роблять варення, з неї роблять цукати. І можна використовувати в сушеному, в'яленому, ну і свіжому вигляді також ласувати цією ягодою. Як тільки не використовують кизил люди. Це цінна харчова, вітамінозна, медоносна, лікарська, деревинна, фарбувальна і декоративна рослина. Вважається, що його плоди чинять сприятливий вплив на людей із захворюваннями серцево-судинної системи. І регулярне їх вживання запобігає склерозу та підтримує нормальний кров'яний тиск. Полюбляють шайтанову ягоду і мешканці зоопарку. Ми зберемо для наших тварин. Так і примати полюбляють ласувати цими ягодами, і, наприклад, ведмедям можна дати такі ягоди. У нас є гурток юнатів, куди ми запрошуємо, до речі, наших юних глядачів. 10-12, може, і старші діти можуть зайти. І ці ягоди ми збираємо, робимо такі солодкі асорті і пригощаємо наших тварин. Осінь – саме час смакувати природними ласощами. І Дерен вже готовий нагородити усіх охочих своїми кисло-солодкими дарунками. Приходьте, дивіться на цю рослину. Саме зараз вона дуже ефектна, дуже красива, дуже корисна і смачна. А у наступних програмах на вас чекають інші історії та нові знайомства зі світом живої природи.